Дорогу молодим! Відтепер в Івано-Франківську можна офіційно одружитись практично за один день. Таке ноу-хау запровадили в Міністерстві юстиції України. Шлюб за добу, переконують можновладці, процедура не лише реальна, а й доволі проста. Як говорить статистика по Україні, особи звертаються до суб'єкта державної або комунальної власності, подають заяву, документи для одруження і проводить саме державну реєстрацію відділ ДРАЦУ, але документи будуть приймати суб'єкти. Це підприємства, які або державної, або комунальної власності. Франківськ став одним з 20 міст України, де запровадили такий сервіс. Охочих не бракує. Лише від початку року більше 4000 пар з різних куточків держави одружились за добу. В захваті від такої ініціативи івано-франківці. На їхню думку, це суттєво зекономить час та нерви. На мою думку, позитивно. Я також хочу таку екстремальне весілля за одну добу. Поганого в цьому нічого немає. Ми лише за. Напевно, якщо б вирішила одружитись, то так. Я думаю, що хороша ініціатива, якщо за одну добу люди так, можливо, поспішають, можливо, їм потрібно це так для майбутнього набуття якихось документів, то для нас це є хороша ініціатива. А чого ні? Ну, а чому ні, насправді? З радістю. Стільки би знайти когось адекватно, а там аж бігом. Подати заяву на реєстрацію акту цивільного стану можна і через інтернет. Варто тільки зайти на сайт Кабінету електронних ресурсів та заповнити відповідну форму. Разом з тим вибрати конкретний день та тип церемонії. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.